You are an author or co-author of... Ви є автором та співавтором кількох резолюцій та ініціатив по Україні. Однією з них є резолюція про визнання дій Росії геноцидом українського народу. Чи могли би ви розповісти нам більше про цю резолюцію? Яка її основна суть, основна мета цієї резолюції? Я вважаю, що основним та найважливішим моментом є визнання того, що в дійсності відбувається, щоб Сполучені Штати Америки офіційно визнали це геноцидом, тому що так повинно бути. Це жорстокі вчинки. Важко повірити, що люди можуть робити такі речі із іншими людьми, але Путін це зробив. Росіяни це зробили, і їх потрібно притягнути до відповідальності, і на це треба вказати усьому світу. За словами експертів, з якими я спілкувалася, резолюція не така потужна, як закон, і вона може не мати великого впливу. Отже, якщо ця резолюція буде прийнята Конгресом, яким буде практичний вплив на підтримку України, на допомогу українському народу? Мета резолюції – вказати на факт, визнати його і прийняти ситуацію як геноцид. Щодо того, як ця резолюція вплине, вона допоможе нам просувати інші законодавчі акти разом із тими, що насправді кусаються. Як, наприклад, резолюція про визнання Росії державою-спонсором тероризму і тому подібне. Звичайно, що резолюція про геноцид йде разом із цим питанням. Вона підкреслює його, вона зміцнює його, вона посилює наші заяви. Також цієї середи ви внесли іще одну законодавчу ініціативу. Це акт про глобальну продовольчу безпеку. Чи не могли би ви розповісти нам більше про цей документ? Про що він? У чому суть цієї законодавчої ініціативи? Як відомо, маючи 8 мільярдів людей на цій планеті, ми постійно зіштовхуємося із проблемою світового голоду. Ми, як Сполучені Штати, є основним постачальником продовольства, незалежно від того, чи є воно нашим, чи ми купуємо його у інших, щоб допомогти людям, які відчайдушно потребують цієї допомоги. Акт про глобальну продовольчу безпеку визначає пріоритетність того, де харчі найбільше необхідні. І це один із його пунктів. Також цей законопроект закликає допомогти людям, які не мають їжі, самостійно виробляти необхідне продовольство. В законопроєкті є багато важливих положень, які стосуються глобального голоду, що є великою проблемою. Говорячи про глобальний голод та нинішню ситуацію у Чорному морі. На наступний день після підписання угоди в Стамбулі Росія атакувала український порт в Одесі. На вашу думку, який це дає сигнал для західного світу, для демократичного світу? Чи є сенс нині вести дипломатичні переговори з Росією? Це дуже розчаровує, тому що ви не можете довіряти росіянам. Все, що вони роблять, це щоразу доводять, що їм не варто довіряти. Але це не означає, що ми повинні припинити перемовини з ними. У більшості випадків ми продовжуємо спілкуватися з людьми, навіть якщо ми з ними не згодні. Але, безумовно, бомбардування Одеси відразу після підписання угоди було сигналом від росіян, який звучить так: «Окей, ми на це погодилися, але ми не обов'язково будемо дотримуватися своїх зобов'язань. Це їхня сутність. Те, що зараз відбувається в Україні, не закінчиться ніколи. Росіяни вкотре демонструють неблагонадійність, на яку вони здатні. Це вкотре доводить світові, що Росії не можна довіряти. І це триватиме ще дуже, дуже довго, навіть після того, як в Україні припиняться бої». Давайте повернемося до ваших законодавчих ініціатив. Нині ми чуємо про створення низки важливих ініціатив, які стосуються України. Але більшість із них поки що не пройшли Конгрес. Як ви думаєте, коли обидві ваші ініціативи, будь-то резолюція про визнання геноциду чи акт про глобальну продовольчу безпеку, пройдуть Конгрес? Акт про глобальну продовольчу безпеку, ймовірно, трохи відстає від інших, бо він найновіший. Але, безумовно, ми покладаємо великі надії на ухвалення резолюції про визнання дій Росії геноцидом проти українського народу у найближчому майбутньому. Вже наступного тижня, у вівторок, ми також збираємося прийняти резолюцію про вступ, щоб приєднати Швецію та Фінляндію до НАТО. Звісно, ця резолюція не пов'язана безпосередньо з Україною, але водночас опосередкована, дуже пов'язана з Україною. Тому що Путін сам накликав це на себе. Саме він змусив ці дві країни приєднатися до НАТО.
І як ми вже завжди повторювали, двері в НАТО залишаються відкритими. Росія не має права і по факту не має можливості вирішувати, хто може вступати до міжнародних організацій, а хто ні. Чи подібні резолюції та акти вже створені у Палаті представників? Чи ви готові погодити їх в обох палатах? Це працює наступним чином. Резолюція або законопроект має пройти спочатку в одній палаті, а потім перейти на голосування до іншої. Іноді в кожній з палат створюють дзеркальні документи. Це дивна процедура. Так не відбувається завжди. Тож, коли ми закінчуємо проходження тут, в Сенаті, ці ініціативи просто відправляються на голосування в Палату представників для погодження там. Чи не могли би ви поділитись, над якими іще ініціативами, що стосуються України, ви зараз працюєте? Як відомо, вже був прийнятий фінансовий законопроект про допомогу Україні як у військовому, так і в гуманітарному аспектах. І це частина роботи над озброєнням, яке ми хочемо туди доставити. Те саме стосується відправки гуманітарної допомоги. Отже, цей законопроект вже пройшов, але процеси не можуть бути миттєвими. І в багатьох випадках це вимагає поштовху. Що ми зараз і робимо. Це широкомасштабні зусилля в Конгресі. Є багато людей, які залучені до того, щоб переконати адміністрацію просувати як питання озброєння, так і гуманітарної допомоги. І наостанок, чи ви хотіли би щось додати до цієї теми? Про нинішню роботу Конгресу щодо підтримки України. Поки що лише кілька членів Конгресу побували в Україні та побачили це спустошення. Вони спілкувалися з людьми, які стали свідками жорстокості росіян. Я хотів би, щоб усі мої колеги мали можливість поїхати туди, поговорити з цими людьми та побачити на власні очі, що росіяни там зробили. Усе не закінчиться, навіть коли припиняться бої. Ворожнеча, яку, на мою думку, світ та українці справедливо відчувають до росіян за те, що вони зробили, це відчуття передаватиметься через покоління. Майбутні покоління росіян заплатять велику ціну за те, що Росія зробила. Щиро дякую, сенаторе.